презентація проєкту «Карта музейного знавця» в Одеському художньому музеї, відкриття сенсорної та ресурсної кімнат в Маяківській загальноосвітній школі. Ці заходи, а також амбулаторію групової практики, відвідала Марія Порошенко під час свого робочого візиту. Подробиці в репортажі Сергія Кюрчубаша. Інна Білоус – автор проєкту «Карта музейного знавця». Це захопливий квест по одеських музеях для дітей. І почали прорабатувати такий квест по Одеському художньому музею, але потім вирішили не ограничуватися на художньому музеї, зробити цей проєкт глобальним і совмістити як карту з часом роботи, з інформацією про музеї, так і квест, який був, присутствував в кожному з музеїв. Наша задача була зробити квест лаконічним, зрозумілим для дітей, цікавим. Сам карту допомагали створити діти. Ми з мамою согласовували саму обложку, також ми думали, там, як його краще зробити, в яких форматах. Проєкт «Карта музейного знавця» вдалося реалізувати завдяки підтримці Українського культурного фонду, який очолює Марина Порошенко. Символічно, що саме вона під час презентації в художньому музеї вручила грамоту юного музейного знавця Софії Титаренко. Ця дівчинка лише за 2 місяці встигла відвідати 11 музеїв Одеси та розв'язати складний квест. Тобі подобається, добре, цього буде. Я знаю, що ти любиш малювати, і це тобі Наступним пунктом робочого візиту Марини Порошенко до Одещини стали маяки. У селищній загальноосвітній школі перша леді відкрила сенсорну та ресурсну кімнати. Ці класи місцева влада створила в рамках всеукраїнського проєкту фонду Порошенка «Інклюзивна освіта. Рівень свідомості нації». Саме головне – це діти, які вже мріють про те, що вони будуть в майбутньому вчителями і повернуться працювати в рідну школу. І я скажу, що ще декілька років тому це була однією із найменш популярних професій – вчитель. А сьогодні вже ми бачимо, що ті умови, які сьогодні відновляються в нові українські школи, вони привабливі, вони достойні, вони європейські. Від освітян Марина Порошенко вирушила до маяківських медиків. Перша леді відвідала амбулаторію групової практики. Марина Порошенко ознайомилась з роботою нового приймально-діагностичного відділення та розвитком телемедичного простору в Одеській області. Трохи менше, ніж рік, як працює, але вони вже мають досвід, вони вже врятували багато життів. Ми сьогодні побачили, як працює система телемедицини, коли фахівці з обласних лікарень, які мають вже досвід, науковий ступінь, вони можуть проконсультувати відразу молодих лікарів з амбулаторією, допомогти їм правильно поставити діагноз. На думку Марини Порошенко, реформи освіти та медицини – ще один вагомий крок на шляху до високих європейських стандартів. Сергій Кюрчубаш, Анастасія Крячко, 7 канал.